Першими зіграли команди «Вистовай сонце» з Тернополя і «Тривалети» з Кременця. Команда «Друзі» з Іраку готується до гри. Гравець команди Хамід Саїф знав Андрія Пушкаря особисто. Щось класно показати, що всі люди поважають всі, що ми всі друзі, що ми всі однакові. Головне, люди відрізняються за того, що хороші роблять, а не за того, що з якому країна, з якому земля. Я в Україні майже 4 роки живу, і я поважаю цю землю, і я відчуваю себе як вдома. І за того в мене багато друзів, багато знайомих. Як мені тато раніше сказав, як поїдете в інші країни, треба знати мову. І ще традиція, щоб поважати людей, щоб людей тебе поважали. Я сподіваюся, що все буде класно. Я впевнений, що все буде дуже класно і круто, тому що це не перший раз тут. І за того, що 32 команда, і сподіваюся, що ми виграємо. Дружина загиблого Андрія Пушкаря Світлана каже. Звичайно, це приємно, тому що для мене це головне, щоб пам'ять про Андрія жива була. Для мене це дуже важливо. Для моєї сім'ї, для його вихованців, так як він людина, яка зробила надзвичайно багато для розвитку спорту, для армспорту, так і для здорового способу життя у всій Україні. Співорганізатор змагань Андрій Підлужний розповів про кількість команд і звідки вони. Приїхали команди є з Канади, є команда з Індії і команда з Іраку. Наш Кубок Сонця – це кубок, який так і планувався. Це мав бути кубок вшанування тих наших тернополян, які справді вартують уваги. Тобто один з перших кубків – це був проведений пам'яті Ігоря Пелих. Сьогодні фактично тут 32 команди – це фактично десь більше 700 чоловік. І якщо люди відгукуються, якщо люди готові приїхати, позмагатися і вшанувати пам'ять, я думаю, що це чим більше ми згадуємо цих людей, тим більше ці люди справді живуть. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.